Доброго дня, вітання. Дуже дякуємо за те, що дали таке приміщення. Ми з Олександрою Іванівною об'їхали ще відповідно попереднє декілька навчальних закладів, так, із вами. Ну, дійсно, ними можна пишатись на сьогоднішній день і ставити у приклад іншим об'єднаним відповідно територіальним громадам, для того, щоб вони також намагалися у себе створити такі ось навчальні, виховні комплекси та заклади. Дійсно, є питання, тобто, відповідно, знаєте, досконалості меж немає, але ну, там все зроблено на рівні. Починаючи від матеріально-технічного забезпечення, завершуючи там і харчуванням, і доглядом, тобто все для дітей створено на належному рівні.